Как и второй раз подряд, никого нет. Судове засідання оголошено продовженим. Розглядається цивільна справа за позовом Татарової Наталії Вінни до Харченко Дар'ї Сергіївни, Харченка Юрія Олександровича про повернення забезпечувального платежу та стягнення штрафу за порушення умов договору. Хвилююсь перед таким. І преса нас ще знімає. Так, суд проводить заміну секретаря судових засідань Свинаренко на Супрун. Відходить до секретаря судових засідань? Немає. Думка про можливість чи то неможливість розгляду справи, враховуючи неявку відповідачів, враховуючи неявку представника відповідача та з урахуванням статті 169 ЦПК України. Повідомлено належним чином, явка відповідача визнавалася обов'язковою. Якщо в медіаторі не знайшло жодних поважних причин, тобто заяви та розкладення, Давайте згадувати. У нас безпосередньо представник відповідача Кулик. Він одного відповідача чи обох представників? Одного. У нас такий Харченко ДПС. Да, Харченко Дар'я Сергіївна. Олег Максим Вікторович. Безпосередньо відповідач Харченко Юрій Олександрович не з'явився, причини ніякої не повідомив і відомості про вручення повістки відсутні. Може чесно, ну, в зв'язку з тим, що покази самої відповідачки є дуже важливими для даної справи. Крім того, там, судом визнавалася явка обов'язковою, то я вважаю, що ну, слід відкласти розгляд справи, але враховуючи те, що остання вже, як ми бачимо, декілька разів умисно, без надання жодних поважних причин, ухиляється від явки до суду. Прошу, ну, попередньо заявлялися про питання про допит і про обов'язкову явку, і ми на попередньому засіданні заявляли щодо, ну, ми бажали допитати її в якості свідка. Ну, але звичайно, що необхідна її згода. Це необхідно можна вирішити при наявності сторони. Так, так, да, я розумію, що так. Так, але, в принципі, відповідно до статті 10, частини першої, що відповідно, як свідок може бути допитана кожна особа, яка відома обставина про справу, то я все-таки прошу суд повторно розглянути таке питання щодо допиту Харченко Дар'ї Сергіївни в якості свідка. Харченко Дар'ї Сергіївни ми можемо вирішити питання про допит свідка тільки в її присутності, оскільки відповідно до 63-ї Конституції України сторона по справі вправі відмовитись від дачі пояснень стосовно себе і близьких членів родини. Але коли вона буде в судовому засіданні, лише якщо вона надасть згоду, ми зможемо допитати її свідка. Для дачі яких пояснень ви просите допитати її в якості свідка? Ми задавали представнику відповідача ряд запитань, ну, тобто, чи були на момент укладення цього договору в неї правоустановчі документи, чому вона, ну, тобто, не уклала договір. Для з'ясування правовідносин, що склалися між сторонами, так я зрозуміла. Так, чому вона не виконала ці правовідносини, чому до цього часу взагалі не з'являється на судові засідання і не виходить на зв'язок, попри те, що вже всі терміни, які тільки можливо, там пройшли навіть для повернення цих коштів. Відповідача законодавство не передбачено привід. Тобто вона, якщо буде залучена, тобто ухвалою суду як свідок, викликатися, то тоді в подальшому можна буде, якщо вона не з'явиться, застосувати до неї привід. І вже потім з'ясувати, чи вона має намір давати пояснення, якщо ну, покази, якщо не матиме бажання давати свої покази в якості свідка, ну тоді вже зрозуміло, що. Але поки її не задоволено клопотання про допит свідка, ми не можемо застосувати привід. А вже три рази, як мінімум, вона не з'являється без поважних причин. Тому, ваша честь, прошу повторно розглянути і задовольнити клопотання щодо допиту в якості свідка. Дякую, сідайте. Суд ухвалив відмовити в задоволенні клопотання стосовно допиту в якості свідка відповідача Харченко, оскільки, враховуючи те, що вона називається стороною по справі, вона може бути допитана в якості свідка лише за згодою.
Ще питання. Ваша честь, враховуючи те, що остання виявляння повагу суду, попередньо декілька разів викликалася і не надає навіть відповіді, то прошу, якщо ви в подальшому останнє повторно викликати, попередити про адміністративну відповідальність особу, що буде притягнута до адміністративної відповідальності за неявку. Скажіть, будь ласка, чому ви ставите питання про солідарність цягнення з Харченко Юрією Харченко? Він давав згоду. Останній чоловік і давав згоду на обладнання даного договору. Тому ставимо солідарність цягнення. Він давав згоду, тобто несе і відповідальність по даному договору, також несе солідарність. Він давав згоду і... З цією повагою, бо ви не являєтеся учасником процесу. Добре, просто я давав їм гільні і брали до юних гільні, соответственно. Так, тобто була за згодою, фактично був укладений в інтересах сім'ї. Тому відповідач, відповідно до 65-ї, це набуте спробування договору є спільним майном і повинен так само, як і позивачка, один повинен відповідати за дане зобов'язання. Тому внаслідок того, що були порушені зобов'язання, тому просимо стягнути з обов'язку. Але якби він явку обов'язково не визнавала, просимо, враховуючи дані обставини, оголосити перерву в засіданні, все-таки повторно викликати відповідача один. Це перше подання Сергійовича. Попередити про те, що є адміністративна відповідальність, може наступити. У нас судове засідання з'явився представник відповідача Харченко Дар'ї Сергіївни. Особи встановлювали по анкетним даних, нічого не змінилося? Нічого. Нічого. А чому не змінила і не з'явилася відповідь? Чому не з'явилася, я не знаю. Оскільки судом явка визнавалася обов'язковою, і сторони наполягають на допиті вашого звернення. Я, ваша честь, хочу зазначити, що спільним процесом не передбачено обов'язкова сторони бути відповідача, бути визивача, і змусити її давати якісь пояснення, немає можливості. У нас знаходиться клопотання безпосередньо представників позивача, де вони просять допитати вашого довірителя в якості свідка. Дане клопотання можливо вирішити лише при наявності сторони по справі. Я є представником. Ви являєтесь представником по справі. Якщо ви представник по справі, ви готові відповісти. Ваша довіритель буде давати суду пояснення в якості свідка. Оскільки свідок попереджається про кримінальну відповідальність, приводиться до присяги. Ні, вона надає пояснення в якості сторони. В якості свідка. Вона готова давати пояснення? Вам відомо чи не відомо? Вона сама повинна повідомити про це суд, а не представник. Я вважаю, що вона... Не ви вважаєте, а вона вам повідомила про це чи ні? Ви з нею обговорили цю позицію чи ні? Так, але ми не говорили обов'язковості участі. Вона, наскільки... Ну, суд визнав, я обов'язковою. Я розумію, що на сьогоднішній день можна не виконувати те, що визнає суд. Що хочете, і роблю, називається. Скажіть, будь ласка, ваш довіритель з повагою відноситься до суду? Чому вона не з'явилася судом засідання? Тому що вона вважає своїм правом надання пояснення не обов'язком, як це передбачено статті 27 та 27 кодексу. І статті 31. Згідно статті 62, наприклад, сторони за їх буде можна бути до попередніх свідків. Сторони. Проте у нас вирішується клопотання про допит її в якості свідка. І вона особисто повинна прийти і сказати, вона готова давати пояснення в якості свідка, а не в якості сторони. В якості свідка вона не буде давати пояснення. Вона не готова, оскільки я зрозумів її позицію. Вона повинна прийти і сказати про це суду. Вона надала письмове пояснення, як ваші свідки можуть надати суду. Якщо є необхідність, вона може надати письмову заяву про те, що якості свідка вона не відмовляється. Так, відмовляється, давати якісь свідчення.
По-перше, ваша честь, судом було зобов'язано обов'язкову явку, відповідачі, це передбачено цивільним процесуальним законодавством, для дачі пояснення. Тобто, якщо виникає необхідність, я просто зараз пам'ятаю статтю, якщо виникає необхідність, суд може викликати для дачі пояснень сторону у справі. Зараз, якщо потрібно, він дає статтю на це передбачено. Тобто, є ухвала суду була, два рази вона виконує. Два рази не виконується. Жодних, то це є неповагою до суду зі сторони відповідача. Тому я все-таки прошу ОСБРУ для того, щоб попередили про відповідальність відповідачку і попередити про наступне засідання, щоб вона з'явилася. У мене це питання до сторін. Чи не важливо взагалі яким чином врегулювати спір мовним шляхом? Ми, в свою чергу, бажали і бажаємо регулювати мирним шляхом, але сторона відповідача, взагалі, бачите, навіть не бажає приходити до суду, щоб як можна з представником. Ми з представником багато разів говорили, він пояснює, що вона може віддати 40 тисяч, але якщо ви заберете позов. 40 тисяч, тільки ті, що надавалися. Все. Якщо ви забрали, але ж на той час це були кошти в три, не те, щоб в два рази, в три рази менше. Чим зараз, коли долар зріс, в три, навіть час вже більше, ніж в три рази. Тому це, по-перше, несправедливо, по-друге, це буде незаконно по відношенню до того, що є все-таки відповідальність долару, укладено, сторони погодили, що в випадку неукладення повинна компенсувати штраф, передбачений долару. Несправедливо і незаконно буде на таких умовах погоджуватися, позивачі. Враховуючи те, що вона сама з чоловіком, в них багатодітна сім'я, і вони понесли значний збиток в зв'язку з виконанням передачкою зобов'язань. Тому така ситуація щодо народу. Готові врегулювати. Є в мене уточнюючі запитання, якщо можна спочатку, то на яких умовах ви згодні? Повернути, так як домовлялися по договору, 80 тисяч. 40 тисяч ті, які отримували, і 40 тисяч ті, які погоджувалися, якщо вона не укладає договір, не продає квартиру. Ми готові або щоб продали квартиру за тою ціною, яку передбачено договорі на даний момент, або повернули 80 тисяч, як домовлялися. І все. На тому кінець, бо нормально можна зійшлися. Наша позиція відповідає. А що, квартира продана вже? Судом. Інколи буває, що суд накладує арешт, а поки ухвала виходить реєстраційний. Ніхто не збирається її продавати і навіть не пробує цього питання в іншому. Тому що це квартира не сьогодні. Питання в іншому. Наша позиція така, що ми не визнаємо позов повністю. Тому що накладення будь-яких санкцій на для того, щоб визнати позов, хоча в якійсь мірі, потрібно встановити вину відповідачки в порушенні попереднього договору. Вини по відповідачці не доведено і взагалі не вбачається. Ми так само можемо ставити питання про вину позивачів про неукладення договору. Просто розуміючи правильну сторону цього питання, я радив своїм клієнтам все ж таки повернути ту суму, яку нею було отримано, оскільки, на мою думку, договір не було укладено з попільної вини. Сторони не зробили того, що мали зробити. Я її питав, вона згодна повернути ту суму, яку вона отримала. А все інше, це вже... Вона отримувала в гривнях чи в валюті? Вона отримувала в гривнях, але ніякого стосунку до валюти немає. Ну, ми долари чи так? Так, це інше питання, можна було майно продавати, але ми теж, можливо, якісь збитки понесли в зв'язку з інфляцією, але ці гроші вона може повернути. Вона на ці гроші нічого не купила, не вклала якісь там... Скажіть, будь ласка, тоді, поки не визначились про відкладення чи про продовження, в зв'язку з чим не було укладено договір купівлі-продажу квартири? У зв'язку з відсутністю реальних намірів сторін, чи було укладено договір купівлі-продажу. Відповідачка з нашого не встигла вжити всіх заходів для того, щоб, оскільки вона право власності дало укладення, то не встигла. Чому не позивачі жодних дій не вчинили щодо укладення договору, нам невідомо. Скажіть, будь ласка, які дії
повинні були вчинити позивачі стосовно укладення даного договору купівлі-продажу? Вони повинні були, згідно умов договору, до 31 березня надати пропозицію про укладення договору, яка б давала однозначно, згідно цивільного кодексу, могла б трактуватися як пропозиція про укладення договору, яка зобов'язує відповідачів, позивачів укласти цей договір. Такої пропозиції вони не отримали. Вони отримали там вже приписку, вона отримала пропозицію, яка не була конкретизована. Тобто ви вважаєте, що не вас довірити і ухилилися від виконання договору, а безпосередньо позивачі? Ми вважаємо, що вона не вміє довірити, я вважаю. Вона не встигла здійснити всі дії. Вона умисно не ухилялася від виконання цього договору. І вона робила дії, направлені на укладення цього договору, але не встигла укласти договір до зазначеної дати. А після зазначеної дати з'ясувалося, що умови запланованого договору були несправедливі, оскільки ціну було квартири занищено декілька разів. І вона вже не має наміру сьогоднішній день виконувати і не зобов'язана виконувати цей договір попередній. Скажіть, будь ласка, умови договору визнані судом несправедливими? Умови договору вже припинили свою чинність. Попередньо? Попередньо. Попереднього, а ваш довіритель виконала всі умови попереднього договору? Безпосередньо ваш довіритель? Безпосередньо мій не виконала всіх умов, не за своєї вини. Але довіритель немає. Тобто немає необережності, немає умислу прямого вибору. Ну, я можу конкретизувати. Якщо... Пошліться, будь ласка, мені рахунок від договору. Так, прошу. Коли? До 31 березня. Мало бути... Якого року? 2015. До 31 березня 2015 року був укладений договір купівлі-продажу? Якщо не був, зв'язку з чим? Не було. Значить, він не мог бути з самого початку укладений, оскільки не було, вона не вступила право власності, у спадщину, право спадщини. Тобто, фактично, укладаючи попередній договір, як суд зрозумів, ваша довіритель не отримала правоустановчих документів на квартиру? Так. А як можна продавати те, чого вони не мають? Я розумію, що спадщина переходить з моменту її відкриття. Але при відсутності правоустановчих документів. Ваша честь пояснює, сторони не вкладали договір купівлі-продажу, тому вона не продавала те, що вона нічого вона не мала. Вона вклала договір про попередній договір, який фіксував її наміри продати право квартиру після того, як вона буде її власницею. Скажіть, будь ласка, яким пунктом передбачено, що вона її продасть після того, як буде власником? Ніяким не передбачено. Це не суперечить цивільному кодексу і закону про державну реєстрацію права власності на нерухомий майно. Навіть згідно цього закону, навіть немає договір купівлі-продажу, розвідкладальну умову можна укласти щодо того майна, якого ще не набуто у власність. А договір попередній щодо цього майна є тим більше. Скажіть, будь ласка, як можна вкласти договір купівлі-продажу в разі відсутності правоустановчого документу на об'єкт нерухомості? Не можна цього зробити. Це можна зробити лише після отримання правоустановчого документу. І вона його отримала 19 березня 2015 року. Свідоцтво про право на спадщину. Це свідоцтво було зареєстровано. Тобто вона отримала після того, як взяла на себе зобов'язання вкласти договір купівлі-продажу. Так, свідоцтво? Так. На момент укладення попереднього договору мав місце факт смерті батька, мав місце відкриття спадкової справи. Але не мало місце, що оформлення права не спадщини. Тобто воно мало всі підстави розраховувати. Тобто безпосередньо правоустановчого документу на ім'я вашого довірителя не було на час укладення попереднього договору? Ні, ваша честь. Ці обставини перевірялися приватним нотаріусом, який оформляв попередній договір, і який відповідає за законність укладеного сторонами попереднього договору. І встановлена відповідність попереднього договору. Дякую, сідайте. Позивачі, наполягаєте на допиті Харченка в якості свідка? Так, Дар'ї Сергійовні. Наполягаю. Наполягаєте. Представник відповідача запрошує. Так, я знаю.
речі, і хочу пояснити, що згідно статті 62 Цивільного процесуального кодексу, сторони за їх згодою можуть бути допитані, як слід, провідомлено обставини, що мають. Проте вони про це повинні прийти в судовому засіданні і повідомити особисто, а не через представника. В 62-й, в 63-й про це не написано, що сторона повідомляє через представника. Вона про це повідомляє особисто, про відмову давати пояснення в якості свідка. У нас не стоїть питання про допит її в якості сторони, у нас стоїть питання про допит її в якості свідка. Розумієте? А тому сторона повинна про це повідомити особисто. Вона може подати відповідну заявку. А особисто в суді які питання прийти? Я не знаю, я можу, я, наприклад, не бачу особисто проблеми, щоб вона прийшла. Але я не... За станом здоров'я може слідуватися? На сьогоднішній день я не знаю, як вона себе почула, але може. Та всі себе сьогодні погано почували. Ну, тут я не можу однозначно відповісти на це питання, чи може, чи не може. Вона може зробити однозначно виявлення, надавши заяву, тому що... Або... Так що, вона не прийде, вам відомо про це чи ні? Вона ухиляється від явки до суду, чи вона бажає надавати пояснення через представника? В якості свідка не бажає давати пояснення. Якщо не бажає в якості свідка, вона повинна про це прийти і сказати. У нас стоїть питання не про допит в якості сторони, а про допит в якості свідка. Ваша честь, я розумію, але прямої норми, яка зобов'язує, по-перше, прийти сюди немає, по-друге, вона може надати відповідну заяву суду і підтвердити або погодитися з надачу цих заяв. До цього часу вона це зробила? До цього часу вона, не знаю, мені невідомо, що мабуть не зробила, мені просто. Ну вже декілька разів викликали. Не зробила. Значить, не зробила. Значить, не зробила. Дякую, сідайте. Суд ухвалив. Враховуючи клопотання представника позивача про допит Харченко Дар'ї Сергіївни в якості свідка, враховуючи її неявку і неповідомлення суду про те, що вона відмовляється від дачі пояснень в якості свідка, враховуючи неявку відповідача Харченка Юрія Олександровича, від якого не надійшли відомості про вручення судової повістки, оголосити у справі перерву. Цього року закінчимо. Перейдемо в кримінальне провадження. 170 стаття ЦПК. Ні, це зовсім інше. Я просто хочу дати пояснення. Просто